Спочатку дітей вітав ансамбль класичної музики «Асамблея». Це не перший візит музикантів до школи, і юні слухачі зустрічають їх завжди із захопленням. Звучить відома симфонія Моцарта. Після цього дітям були роздані подарунки, які знадобляться йому повсякденні – шкільне начиння, одяг, взуття. Педагоги кажуть, що гостям діти завжди раді, і увазі теж. А вчителі раді – взаєморозумінню і доброчинності своїх добровільних партнерів у добрих справах. Кожного року на початку грудня до нас у школу вітають люди, які хочуть хоч раз на рік зустрітися з такими дітками, що мають обмежені можливості, подарувати їм частинку свого серця, частинку свого душевного тепла. Нашим постійним і давнім другом є Каціон Надія Іванівна, щороку вона організовує ось такі заходи, запрошує митців, музикантів, акторів, шукає і знаходить спонсорів для того, щоб нашим дітям подарувати хоч трошечки, хоч якихось невеличких подарунків. У закладі перебувають діти з наслідками поліоміеліту та ДСП, а їм, як нікому іншому, важливо мати хороших друзів і просто людей, завжди готових надати будь-яку допомогу. Таку допомогу вони й отримують від своїх доброчинців. Ініціативу акціям поклала особисто Надія Каціон. Взуття, нові предмети одягу, книги, іграшки, канцприлади, м'які меблі, коври, все, що можна, все, що десь хтось нам дарує, ми все це даємо, предмети побуту. Як і для ні одна дитина із цього актового залу не виходить з пустими руками. Надія Іванівна ознайомила педагогів і діток з подальшими планами. Крім цікавих насичених зустрічей на новорічні свята, пообіцяла яскраве дійство навесні. Це буде захоплюючий дизайнерський показ дитячого одягу.